Як ви оцінюєте зараз перебіг подій, що свідчить пісного ваших? Це, безумовно, політичні переслідування. Те, що ми зробили 20 числа, а саме побили Альфа-банк, погромили і побили вікна у офісі СКФ і Сбербанку Росія. Ми оголосили, що це політична акція, це акція протесту проти засилля російського і бізнесу сепаратистів в Україні. Затримали Василя Парфенкова, бійця добровольчого батальйону ОУН, друга сябра. Звісно, ми його будемо захищати, безумовно, це політична акція. Одного лише затримали, так? Поки що так. А вам підозру ще не вручали? Ще ні. Ви очікуєте на неї чи ні? Чесно, не очікую, я себе не вважаю винним, чого чекати. Ви просто дізналися в тому, що ви є організатором цієї акції? Я є, безумовно, і є організатором цієї акції протесту проти російського бізнесу. На сході лється українська кров, а тут наші вороги заробляють гроші. За кримінальним кодексом просто погром це... За кримінальним кодексом багато чого. Менше з тим, за кримінальним кодексом красти з бюджету мільярди також мало б переслідуватись розуття і невдягнені солдати на сході також мусить хтось відповідати, але не наразі ніхто ні за що не відповідає. А чи маєте ви відношення? Я слідчий управління поліції, фамілія моя Подбіляки Васильович. Я вам вручаю повістки сьогодні на 5 часов, завтра на 12 годину дня, післязавтра на 11 годину дня. В провізна 12, кабінет 308. Будь ласка, розкажіть, що отримали. Повістки повинні даватися не пізніше, ніж за 3 доби до проведення допиту. Ви це знаєте чи ні? А з чим пов'язана повістка? Давайте нічого не підписуй без адвоката. Ні, можна підписати, але ж я це зазначаю. А тому що він захищає український народ. Повістки надаються не пізніше, ніж за 3 доби до проведення допиту. За будь-яких процесуальних дій. Отримав фамілію ініціали підпис. І дату обов'язково. Обов'язково, Скажіть, будь так. ласка, з чим пов'язана повістка? Не без коментарів. Ще раз. Фамілія ініціали ваша? Пов'язано з тим, що захищає інтереси українського народу. Підпис сюди. Готові мінські домовленості, які не дозволяють нам стріляти, а тут не дозволяють нам захищати себе. Ваше. Давайте. Чекайте.